Якщо ми зуміємо зберегти те, що ми хоча б маємо, це вже велике досягнення перед людством. Є речі, які нас ідентифікують як етнос. І писанкарство – це одне з цих речей. Сьогодні я писатиму писанку з символікою, яка притаманна Подільському регіону. Писанка називається «Вазон». Писанка Новоушицького району Хмельницької області. Писанка подільська чорно-червоно-жовта з невеликим вкрапленням зеленого кольору. Що таке вазон для української писанки? Вазон – це символічне дерево життя. Споконвічно дерево життя на писанці було символом вшанування предків. Чому на Поділлі багато рослинного орнаменту? Тому що Поділля – це край з чорноземом, з великими луками та полями. Знаходиться він в межиріччі двох найбільших українських річок – Південний Буг і Дністер. Саме ця писанка з берегів Дністра. Зазвичай нижній шар дерева життя зображалася у вигляді посудини. В нашому випадку тут стилізований трикутничок. До стовбура дерева життя завжди прив'язували листочки. Вони показували, що усі майбутні покоління мають на чомусь триматись. У нашому варіанті величезна квітка на горі писанки символізує майбутні покоління. Бокові квіти у формі восьмираменної зірки, у якої немає восьмого променя. Усі давні українці належали до культу, який шанував сонце як перше джерело життя. Саме восьмираменна зірка являється символом сонця. Писанка прописана, ми будемо фарбувати у перший колір буде жовтим. Тепер ми закриваємо воском усі ті участки, які залишаться жовтим кольором. Якщо взятися до тих джерел, які існують, по великому рахунку ці джерела датуються так званою оттепеллю перед Валуєвським указом, коли етнографи почали збирати ці писанки по території України. Так трапилося, що всі етнографи – це чоловіки. Єдина жінка, яка збирала писанки, це була Олена Пчілка, і вона збирала тільки у себе в регіоні. Є навіть лист з зразками, був виданий альбом Олени Пчілки з вишивками Волині і з писанками. Все решта – це робили чоловіки, а писанкарство – це чисто жіноча справа. Але наступили великі часи, 70 років совєтської влади відбило охоту. Взагалі десь образливо, що дослідженням писанки майже не займалися. 30 років незалежності – все було побудовано на ентузіазмі людей, які пережили всі ці тоталітарні режими і знайшли ще в собі силу відродити те, що залишилося. На сьогоднішній день на Поділлі писанок практично не пишуть. Останні зафіксовані писанки були в Кам'янець-Подільському районі 60-ті роки минулого століття. Їх там збирала жінка, яка працювала лікарем. Вона виїхала у Полтаву, вивезла з собою той альбом, і той альбом пропав. Вона ходила на Кам'янець-Подільський базар і перед Пасхою робила замальовки тих писанок, що привозили люди туди на продаж. Я пишу свою писанку, це моя історія, це моє життя. Кожна жінка повинна писати свою писанку. Тому що у всіх у нас життя різне, побажання різні. Дуже багато народностей, особливо східних, займались декором яйця. Але писанку писали лише слов'янські народи. Тобто писанку можна зустріти в Україні, колись вона була в Білорусі. Писанку писали поляки. До 39-го року частина території Польщі входила до Російської імперії, і це були губернії українські. В 39-му українців звідти виселили, але писанку поляки отримали. Вони більше яйця шкрябають, це їхня особливість поляків. Но в них це підтримується на державному рівні, на відміну від України. Ми уже шостий рік не можемо внести писанку українську у нематеріальну спадщину ЮНЕСКО.
Як не дивно, найбільший осередок писанкарів часів Незалежності чомусь був саме у Києві. Ні у Львові, ні у Івано-Франківську, а саме у Києві. Тобто ми можемо завдячувати київській інтелігенції за збереження писанки. Українська писанка в різних регіонах, вона різноманітна. Але є такі регіони, які не знають своєї писанки. В жодному каталозі не знайдете, наприклад, писанки Запоріжжя. Хоча Запоріжжя – це ж край козацький. Тобто вони то писанки писали, тільки їх ніхто не зберіг. З Поділлям нам пощастило. Чому? Тому що ми досить цікавий аграрний район. У нас було дуже багато сіл. І завдяки саме тому, що індустріалізація нас не дуже захопила. Частина Хмельницької області, Вінницької області. У нас писанка була збережена найкраще. Тому де який каталог ви не копнете, там все більше подільські писанки. Ще була дуже цікава історія, це вже не міф, це правда. Під час окупації в 42-му році вивезли в Німеччину для вивчення писанки з території України. І ось в 12-му році німецький музей нам їх повернув. В Києві в музеї декоративно-прикладного мистецтва в Лаврі. І там майже усі писанки написані на Поділлі. Що вони там вивчали, я не знаю. Третій рейх – це взагалі цікава історія. Чи вивчили вони, чи не вивчили, але вивчали. Тобто українці писанку не вивчали, а фашисти писанку вивчали. Саме цікаве, що вони настільки добротно відреставровані, вони нам повернули їх вже в такому вигляді, що їх просто можна експонувати в музеях. Опустили у червоний колір. Фарбуємо писанку. Наша вся символіка, та, що у нас кожного вкладена в голові, вона на чомусь базується. Якщо будь-яку людину з українців середнього віку запитати, що таке, на ваш погляд, червоний колір, що таке чорний, всі відразу чомусь видають одну і ту саму фразу. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Ну, стереотипи, вони працюють приблизно так. Будемо вважати, що червоний – то і любов. Тому що, насправді, в чому щастя людини? У любові теж. Жовтий колір на писанці – це колір добробуту. Його прирівнювали до кольору зерна. Зелений колір – це колір здоров'я. Чому колір здоров'я? Тому що це колір природи. Листя, трави. А нічого здоровішого в світі, ніж природа, поки що немає. Що б ми з нею не робили, вона все рівно відновлюється. І природа, напевно, спокійно може прожити без нас. А от чи ми можемо без природи, ми поки що не знаємо. Писанка справжня пишеться від живого вогню, тому що вогонь – це теж сила. Вона має і очищуючі функції. Тому можна вважати, що писанкарство – це супертерапія. Коли ти попадаєш уже один на один з яйцем у компанію, коли ти по вечорам сидиш на кухні і пишеш писанку, то проблем відразу в житті стає менше в голові. Фарбуємо писанку у чорний колір. Писанка написана, пофарбована. Будемо знімати віск. Прогріваємо яйце в полум'ї і протираємо. Яйце повне, тому прогрівати його треба досить довго. Раніше цей процес відбувався трішки швидше. Написані писанки просто ставили в гарячу піч після того, як там випікали або хліб, або паск. Ми вмиваємо писанку. Результат ти бачиш тільки тоді, коли ти вмив писанку. Поки писанка не вмита, то навіть не писанка. Якщо звернути увагу на всю лексику писанкарства, ну не дарма писанку не малюють, а пишуть. Тобто все, що зображено на яйці, це не малюнок, це письмо. У мене є місія, я від тої місії нікуди не дінусь, я маю її нести. Місія – це писати писанки і вчити, показувати людям, що таке писанка. Писанка відписана. Маємо лице писанки, провертаємо. Маємо спину писанки. Ми маємо два дерева життя,
які в динаміці утворюють загальний малюночок. Дуже незвичне розташування, зазвичай дерево життя на більшості писанках малюється знизу писанки догори. Тут воно розташоване на поясочку писанки. Ось так виглядає початок писанки. Правда, нагадує хрест? В тому хресті і є зародження життя. Якщо перетинаються дві лінії, на перетині двох ліній у нас утворюється нове життя. Це предки, які дали нам життя. Серед основного ярусу, який знаходиться посередині, у нас є два цікавих символа. Один з них – це листочки червоного кольору, які символізують щастя, добробут і розвиток нового життя, і зірки. Ці зірки складаються в даній писанці лише з семи пелюсточок. Але насправді це восьмирамена зірка, яка була модифікована саме у цій писанці. На горі дерева життя ми маємо велику різнобарвну квітку. Квітка символізує майбутнє роду, для якого написана ця писанка. Це ті покоління, які мають прийти на зміну нам. Я займаюся писанкарством свідомо, це мій вибір. Я вважаю, що писанка – це те, що варто зберегти для майбутніх поколінь. Навіть якщо я буду в цьому прагненні одна, я все рівно не залишу писати писанки.